Попри ситуацію в економіці країни, вакансії на ринку праці Закарпаття є. Краяни тримають руку на пульсі, моніторять пропозиції. Найактивніша тут молодь. Найбільш популярними вакансіями зараз являються, так як воєнний стан, я вважаю, що медична галузь – це в першу чергу, так як я сама працюю в освіті, то напевно, що і зараз є можливість підняти вищий рівень освіченості людей, а саме вакансії, які пов'язані теж із освітньою галузю. Ну, це на першу чергу це викладачі, це вчителі, ну і менеджмент. Майбутнє за нашими дітками. Барменами молодь працює в ресторанах, кав'ярнях. Більше така в нас лише розвинута, десь продавці в магазинах. Да, да, да. А такої в нас нема промисловості в Ужгороді, нема, щоб його десь пішли. Якби фабрики повідновлювали. Лише так. Так що важко молодіжі, думаю, що мало вакансій. Понад 6 сотень вакансій у регіоні заявлено з різних джерел, звітують у Центрі зайнятості краю. 10% – це вакансії з мінімальною заробітною платнею, які не потребують вмінь, навичок, я б сказав, професіоналізму. Найбільш 25% вакансій – це вакансії від мінімальної заробітної платні, від 6700 і до 12000. І маємо біля 10% усіх вакансій – це зарплати, які більше 15 тисяч гривень. Водії, фрезерувальники, зварювальники – найбільш затребувані професії у центрах комплектації. Їм пропонують зараз понад 40 тисяч гривень за місяць. На другому місці у топі – бухгалтери із зарплатнею 30 тисяч гривень. Від 20 до 30 тисяч гривень пропонують менеджерам підрозділів великих чи мережевих підприємств та комунальних установ. Багато вакансій пов'язані зі сферою послуг. Продавця, кухара, офіціанта – досить найбільше сьогодні, станом на сьогодні, це в нас це є вакансії швачок. Є на другому місці системні в'язальники жгутів, це для підприємств наших, які працюють на давальницькій сировині, досить високих, великих підприємств, ринкоутворюючих. Ну і пішли. Водії. Є вакансії сьогодні лікарів. 1217 краян за перший квартал 2023 року працевлаштовані. Це трохи менше, ніж минулоріч. Наразі одна з активних форм – допомогти людям створити бізнес. Мова про грантові програми, є робота, навчання, перекваліфікація чи підвищення фаховості за рахунок державних програм сприяння зайнятості.